Один із закладів, де вчаться дистанційно, Тернопільська українська гімназія. Директор школи Анатолій Крижанівський показує порожній клас. Чоловік розповідає, вчителі проводять уроки з дому. Ми бачили, що картина по дітях, по захворюваності зростає. Ну і серед вчителів. Якщо серед вчителів, частина вчителів вже не можуть приходити, вони вже хворі, а дехто приходить і ти бачиш, що вони не є зовсім здорові, бо все-таки вчитель – це завжди відповідальність. І вчитель відповідальний, він розуміє, що тут є діти, і він приходить попри все. От. Ну ми це бачили, відчували, я, зокрема, керівник, ми класні керівники поспілкувалися трошки з батьками, ми самі і колегальні. Прийняли рішення, що з 24-го призупиняємо навчання, то переходимо на дистанційну форму навчання. А це Тернопільська спеціалізована школа номер 5. Тут на дистанційне навчання перевели лише окремі класи, каже заступниця директорки з виховної роботи Ольга Шмир. Учні 3-го класу сьогодні повернулися з дистанційного. Зараз у них урок читання. В школі багато є друзів, а от вдома скучно. 9-річний Стас Криховець каже, у школі йому навчатися легше. Тому що не дистанційно, мені важче. Треба перше читати, ще треба розуміти, що там написали, ще щось. А в школі можна почути і написати в щоденник. Вчителька Лідія Дідух розповідає, третьокласники навчалися дистанційно 10 днів. Уроки проводили онлайн. Жінка розповіла, як це вплинуло на навчальний процес. Це вже 3-й клас, з ними, зрештою, можна вже працювати дистанційно. Діти вже знають, коли увімкнути звук, камеру, як відповісти. Зрештою, тут проблем немає. Встигають. Ми навіть сьогодні написали контрольну роботу з математики. Так що, якщо я рішилася писати контрольну роботу з ними, значить, вони досягнули того результату, який потрібний при дистанційно. У 5-й школі на ковід зараз хворіють 5 учнів. Через це дистанційно навчаються 4 класи, розповіла заступниця директорки з виховної роботи Ольга Шмир. За її словами, це учні середніх і старших класів. Кожного дня класні керівники стануть на 10-ту годину, з'ясовують кількість відсутніх в кожному класі. І після того ми вже приймаємо рішення, відповідно, чи є потреба, чи немає закривати клас. Ну, наразі ми не бачимо потреби в тому, щоб закривати класи або переводити школу на дистанційне навчання. Леся Продоус, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.